знаходжусь в зоні не самого гарного зв'язку, вирішив протестувати. Може, буду працювати. Читаю стрічці, стрічки свої новинні. І бачу, що йде дуже багато обговорення, йдуть процеси. Я хочу поділитися своєю думкою, як я це все бачу. Ви знаєте, я не хочу хвалити рух або якісь давати, може, передчасні оцінки. Але в мене дуже приємне відчуття, що в Україні нарешті, я не кажу, що цих процесів не відбувалося до цього, але мені здається, що в Україні саме зараз нарешті формується група людей, якась кількість, може, поки що маленька, але людей здорового глузду. Люди почали звертати увагу на те, що багато акцій, багато діяльності є безрезультатною. Люди почали казати, що ну, російську мову там хтось написав, але він мав на увазі, здається, що Ташбаєв мене навчив тому, що треба насамперед дивитися і звертати увагу на те, що принесе результат. Якщо люди почали вже так думати, мені дуже подобається, коли багато людей пишуть, що вони не згодні з позицією одного з іншим, не поділяють думки одного, але вони визначилися з головною метою. І вони визнають, що саме несистемний кандидат, кандидат, який ну, не торгував обличчям там дуже по телебаченню, да, явно немає ніяких відношення до якихось там спонсорів так званих, да, пов'язаних так чи інакше з олігархічними кругами, люди почали розуміти, що саме це може розірвати це замкнуте кільце. Багато людей мені каже, слухай, в твоєму русі такі люди неадекватні є і різні. Ну, по-перше, я не хочу цей рух називати своїм, хоча люди там вирішили багато називатися ташбаївцями. Ну, були гітлерівці, були ленінці, були бандерівці, розумієте, мельниківці. Люди собі обирають якогось ідеологічного, якщо навіть не лідера, то я думаю, якусь точку відлику, да, і асоціюють себе, наприклад, з прізвищем цієї людини. Я проти цього нічого не маю проти, але коли мені кажуть «твій рух», мені це не подобається в тому сенсі, що, наприклад, Юлії Володимирові Тимошенко можна сказати «твоя партія». Тому що Юлія Володимирова Тимошенко, коли вона була в такій позиції, що вона мала змогу ексклюзивно брати на баланс російський газ свій, своєї компанії, приватно, і перепродавати його народу України вже по іншій ціні, пані Юлія змогла зібрати гроші. Ну, в тому ж бізнесі полягає, правильно, щоб зібрати гроші. От, і на ці гроші вона створила партію. Через цю партію пройшло багато дуже відомих людей, які сьогодні, ну, на сьогоднішній день її зрадили. Я думаю, що зрада насамперед починається з того, що, може, приймали в цю партію будь-кого. По відношенню до пані Юлії, наприклад, я даю свою абсолютно якби об'єктивну оцінку. Я не кажу, що вона погана, чи вона хороша, чи вона якась неяка. Ну, в Україні так прийнято мати свої власні партії, людям, у яких є багато грошей. Наприклад, у британців або американців так не прийнято. Там все ж таки партії належать якби частині суспільства, яка поділяє погляди цієї партії. І коли мені кажуть «твій рух, люди в твоєму русі», мені це дещо дуже неприємно чути, бо, ну, може, хтось цього пишався, але я не вважаю цей рух своїм. Я вважаю, що я намагався і продовжую, скільки в мене є сил,
просто сіяти у людей зерно здорового глузду. Тому що саме великий дефіцит в Україні зразку 2015 року, в січні, коли я повернувся в Україні, я побачив суспільство безглуздя, де панує безглуздя, і цим безглуздям користуються нечесні люди. І вони обкрадають цілу націю, багатомільйонну націю, яка, за моїми глибокими переконаннями, заслуговує кращого життя. З усіма недоліками, з усіма, може, якимись десь, може, до мене особисто несправедливо відносилося, не суспільство, але, може, окремі представники його. Все одно я вірю в те, що це суспільство, ця нація, вони заслуговують кращого життя, кращих умов життя. І тому я роблю те, що я роблю. І продовжуючи якби цю сентенцію, кажуть мій рух, я вже пояснив свою позицію з цього приводу, я вважаю цей рух рухом, який належить і не може належати одній людині, він належить прошарку суспільства, він повинен належати багатьом людям, насамперед людям, які втомилися від того безглуздя, яке відбувається навколо них, і шукають здоровий глузд, і готові навіть міняти свої погляди, звички, позбавлятися якихось шкідливих стереотипів для того, щоб здоровий глузд переміг над безглуздям. Логічно? Сподіваюся, логічно. От. І мені кажуть, що слухай, в тебе в Русі такі люди є неадекватні. Так, люди роблять помилки, на мій погляд. Наприклад, жіночка, яка написала нещодавно пост, незважаючи на те, що в відео я пояснював, що це є помилка, я думаю, може, вона втомилася щось доказувати, трошки зневірилася, трошки відчаю людини, знаєте. Українці, взагалі, одна з самих емоційніших націй у світі, за моєю оцінкою. Вона написала, що хто не поважає Рустама Ташбаєва, хто не розділяє його думок, хто не розділяє думок руху, хто там не підтримує Конгрес і єдиного народного кандидата в президенти, будь ласка, відписуйтесь саме, бо я вас всіх буду блокувати. Я написав там коротенький комент, я сказав, що я вважаю, що ви погорячкували, що я не підтримую такого відношення до думки інших людей. Нам навпаки намагалися дуже часто прикріпити таке тавро, де начебто хто не з нами, тот обов'язково проти нас. Ні, не обов'язково і зовсім не обов'язково. Якщо ми є рухом здорового глузду, а здорового глузду в Україні так мало, як ви думаєте, чому здорового глузду в Україні так мало? Тому що дуже мало людей, які звикли до здорового глузду, або розуміють його, або розподіляють його. Розумієте? Люди, які звикли займатися безглуздям, безглуздою, наприклад, витраченням часу. Тобто ходити на якісь акції, які, ну, начебто когось повинні налякати. Ну, доказів, що вони когось налякали, все немає і немає, а люди продовжують ходити і ходити. Це є вже трошки безглуздя. І люди звикли до безглуздя. І багато людей є людьми, які, ну, не несуть собі здорового глузду. То зрозуміло, що якщо рух існує здорового глузду, то його прибічників повинно бути спочатку дуже мало. Бо він його розпочато в суспільстві безглуздя. Правильно? Вибачте, скільки ці, ну, така гра слів, ну це саме так воно є. Я думаю, що, може, деякі з вас вже загубилися, да, де саме логіка є в цьому. Ну, це нормально, що багато людей не розділяють думок, багато людей. От видно дуже примітивний підхід, наприклад, коли люди, абсолютно більшість критиків, їм нема чого сказати по алгоритму дій, да, по планам розбудови, по деяким навіть програмним питанням, які були озвучені в моїх досить багатьох етерах. Все, що вони вміють, все, чому вони навчились, все, на що пішла їх молодість, якщо можна так сказати, да, на протязі котрої вони становили себе як особистість, це на те, щоб напасти на особистість. Все, що вони можуть обговорювати особистість своїх опонентів. Вони обговорюють їх професії, або місце розташування, або місце проживання, або зовнішність, або прізвище навіть. Розумієте, в сучасному розвинутому суспільстві здорового глузду такі речі, як прізвище, не обговорюються. Це вважається, ну, дуже поганим
якби етичним вчинком. У людей безглуздя, які нічого не вміють, тільки порпатися в чужій брудній білізні, ну, не знаю, щось там винюхувати, да, і від цього їм дуже приємно. Вони, на жаль, не розуміють цих етичних стандартів, їх привчили до іншого, і до цього їх привчило, ну, чи можна їх винити, мабуть, можна, але їх до цього привчило навколишнє середовище. І наш рух, рух здорового глузду, кожен інстинктивно намагається щось зробити так, щоб ми побудували суспільство, яке буде зовсім іншим. Щоб ми побудували середовище, де стане більше раціональних людей, а не ірраціональних. І де стане більше людей, які будуть обговорювати все ж таки ідеї, явища, алгоритми дій, які приведуть до наслідків, до конкретних результатів, аніж просто особистість інших людей. А для того, щоб людей поработити, їх треба перетворити спочатку в дикунів. Дикуні будуть кидатися одне на одного. Дикуни, коли побачать скляні буси, вони будуть шоковані, да, і їм дуже буде хотітися, щоб хтось їм їх дав, там, подарував, або заплатив ними за якісь послуги. Українців, українську націю, українське суспільство, мешкаючих, особливо на території України, також по діаспорі, бо багато людей, які емігрували, вони з собою, як я кажу, взяли дві валізи лайна з собою і привезли, і продовжують з цим лайном жити. Їм, може, запах подобається, я не знаю. Українців для того, щоб зламати, бо це є свободолюбиві люди, і це люди є, які дуже сильно самі собі на розумі. Цим українці дуже відрізняються від інших націй. Щоб їх зламати, їх треба роз'єднати. Щоб їх роз'єднати, їх треба перетворити в дикунів. Тому те, з чим ми зараз маємо справу, хоча кого окремо, індивідуально не спитаєш, Боже, така розумна людина, і він такої високої про себе думки, і все. Але насправді дуже багато дикунів. Наприклад, дикуни зараз обговорюють якісь матеріали, якийсь компромат на одного з нещодавно призначених командирів легіонів. Бо це їх привчили, вони більш нічого не вміють. Дикунів привчили обговорювати іншу особистість. Начебто вони мають на це якесь моральне право. Або начебто ще можна зрозуміти, якби він себе пропонував, наприклад, на цю посаду, на цю відповідальність, але йому відмовили і назначили його якогось опонента, да, або супротивника, або просто конкурента. Ні, ні. Їх це нічого не цікавить. Їх не цікавить дія, їх не цікавить алгоритм, їх не цікавить власна відповідальність цих людей. Їх цікавить обсудити іншу людину, підняти якісь так звані факти. Цими фактами є все, що вони можуть, підключившись до американського винаходу під назвою інтернет, вони можуть там щось знайти, і вони вже думають, що вони великі Шерлоки Холмс, великі слідчі, вони великі аналітики якісь, які, тобто раціональні люди. Вони думають, що вони раціональні люди, і вони все це розкладують. Вони не розуміють, що таке вибіркова пам'ять. Вони не розуміють, що таке заангажованість. В них цього об'єктивізму, ну, ніхто їх цьому не привчав, і вони цього не вміють. Їх привчали завжди тихенько комусь заздрити і обговорювати людей навколо себе, насамперед сусідів, да, з раннього віку, з метою, єдиною метою переконати самих себе, свою сім'ю, своїх близьких в тому, що вони краще, ніж сусіди. Людей настільки на це запрограмували, що коли вони вирісли і вийшли з сім'ї в суспільство, вони не можуть і не вміють більше нічого робити, як когось обговорити або з заздрощів, або ще з якоїсь причини. Вони починають обговорювати. І це один з головніших пунктів Кодексу честі членів організації – це заборона обговорювати особисті якості лише виключно в випадках, коли це стосується якихось кадрових змін. Тоді треба, да, сісти, обговорити якості людини, чи вона потягне цю відповідальність та цю роботу, бо це є нормальним процесом. Но інакше, ніж для цих, якби, для цієї мети інакше обговорювати нікого не можна, бо це є велике зло.
І ви подивіться на будь-яких опонентів. І це стосується не тільки руху, який називають Ташбаївським. Подивіться на опонентів будь-якого руху. Дивіться, якщо людина приходить в соціальні мережі і починає мені, наприклад, ну, своїм читачам, а я є читачем, де я можу відкрити і прочитати, він починає розказувати, що «Свобода» є поганою організацією, і його пояснення в тому, що вона, наприклад, погана організація, повністю сфокусоване на особистості Олега Тягнібока, то я цій людині не вірю. Я не вірю, що ця людина зробила об'єктивний аналіз. Бо його головним, самим головним доказом є особистість, ну добре, це є лідер партії, але це є окрема особистість. Якби він почав розказувати про програму партії, про її недоліки, на його погляд, да? Конкретні випадки поганої організації, конкретні випадки зради, ну, якщо навіть там хтось вважає Тягнібока зрадником, то для того, щоб вся організація була погана, треба, щоб не тільки він був зрадником, значить, треба знайти багато випадків зради і якби продемонструвати наявність того, що, наприклад, зрада є абсолютно нормальним явищем в партії «Свобода». Я взяв партію «Свобода» лише для прикладу. Я не кажу, що вона погана, або вона хороша, або ще якась. Я впевнений в тому, моя думка залишається непохитною, я впевнений в тому, що в «Свободі» є досить велика кількість абсолютно адекватних, чесних, щирих людей, які прагнуть Україні та українцям кращого життя. Зовсім друге питання – це яка платформа, яка програма і якими засобами ці люди йдуть до своєї мети. А це зараз не обговорюється. Я просто вам кажу приклад. Звертайте одразу увагу на людей, які обговорюють особистості. За рідчайшим винятком це дуже обмежені, неосвічені, нерозумні люди, які не навчилися навіть поважати людей навколо себе. Один простий приклад. Якась пані чергова, їх дуже багато, писало таке, і пані, і панове, українці, патріоти, я не знаю, мешканці цієї країни, хто завгодно. Вони пишуть сентенцію, яка вже стала стандартною. І цю сентенцію можна озвучити наступним виглядом. Вони, звісно, обговорюють особистість, тому що їм обговорювати ланцюжок логічний дуже важко, бо це не є люди логіки, це є ірраціональні люди. Вони обговорюють особистість, вони починають обговорювати, ну, на кого? Насамперед треба на лідера накинутися, якщо ми скомпрометуємо лідера, то ми скомпрометуємо весь рух або всю партію, правильно? У них така логіка. І от вони починають. Якийсь там Рустам Ташбаєв, да? Слово «якийсь» – це вже маніпуляція. Да? Ну, якщо ви не знаєте, хто такий Рустам Ташбаєв, то є люди, які знають, хто такий Рустам Ташбаєв. А є люди, які бажали б не знати, хто такий Рустам Ташбаєв. Розумієте? От, ну, добре. І далі. Він взагалі в Америці, от коли кажуть, він з якоїсь Америки, або взагалі в Америці, або сидить там в своїй Америці, коли люди це починають казати, от тут можна просто прослідкувати елементарну псевдологіку і раціоналізм. Як я це бачу, чую, я це бачу і чую саме таким чином. Начебто в Америці зібралися одні дурні, якісь ідіоти, якісь, добре, гастролери, шуліра, да, там аферисти, а в Україні зібралися чесні, щирі і дуже розумні люди. Розумієте? Не кажуть, о, він з Америки це каже. З повагою до слова Америка, наприклад, да, як до країни, де країни людей, які одне одного поважають, да, працюють на результат, розумні, багато винаходів прийшло в сучасне суспільство саме з Америки, навіть включаючи інтернет, Фейсбук і мою можливість зараз з вами саме таким чином спілкуватися. Вони, ви чуєте інтонацію? Да? Ні, вони кажуть, з якоїсь там Америки. Екзит. Американський винахід ще один. О. І розумієте псевдологіку? Тобто, чому так погано Америка? Що, в Америці дурні зібралися? А на противагу цього в Україні, значить, всі розумні люди? А чому ж тоді Америка
Там так живуть, а в Україні так живуть. Де елементарна логіка, розумієте? Добре, з цим зрозуміло, да? І далі вони пишуть, він працює якимсь дальнобійником. Ну, перше, що люди цим демонструють, вони демонструють неповагу, що їх ніхто ніколи не привчив до поваги. Пам'ятаєте те, що я казав? Обговорити сусідів з єдиною метою, самому собі кожного дня доказувати, що ти кращий. Не поважати людей за їх професію – це є теж етично дуже ганебним вчинком. І ці українці, вони коли це кажуть, я не кажу про ботів там, кремлівських, там, росіян, я не кажу там, мертві бджоли не гудуть. Я кажу про українців, тому що українцям треба відновити шляхетність. Шляхетність – це є, мабуть, після здорового глузду найбільшим дефіцитом в Україні. Для того, щоб відновити цю шляхетність, треба почати саме з собою працювати і сказати, чому, чи є в мене право не поважати інших людей, наприклад, за їх професію. Якщо людина миє туалети, наприклад, це не означає, що це погана людина. Або вона займається ганебною діяльністю. Туалети повинні бути чисті, охайні, смердіти там не повинно, правильно? Ну, це цивілізовано суспільство. З повагою треба відноситися до людей, які займаються саме цим. Вам не подобаються так звані дальнобійники? Знаєте, в Сполучених Штатах є один із виглядів неповаги до водіїв траків. Так вони тут називаються. Дальнобійники тут називаються truck driver. От. Ця неповага в тому, що коли truck driver, він їде втомлений, він вже багато годин їде, і багато днів, і багато тисяч кілометрів. Якась людина, яка вискочила в суботу, в свої вихідні, відпочивши, да, щось там, бере там, щось підрізає, ну, якусь неповагу під час вождіння саме проявляє. Для таких людей придумали навіть наліпки на бампери, там, де завгодно. Трак-драйвери їх також чіпляють на свої трейлери позаду, щоб люди могли прочитати. Там написано наступне. Якщо вам не подобаються водії траків, то перестаньте так купляти речі в магазини. Бо всі ці речі... От мені цікаво, хто з вас накупляв щось в сільпо? Біла, метро, новус. Що там ще у вас є? Нова лінія. Хто з вас не користувався абсолютно жодним з цих магазинів? Якщо ви користувалися, то я вам поясню, звідки там беруться товари. Їх привозять водії траків, так звані дальнобійники. Своєю важкою працею вони роблять так, щоб у вас це було. Щоб у вас була можливість піти в магазин, а не збирати сумку і валити в якусь Польщу, щоб привезти саме необхідне, як це було в 90-х роках. Розумієте? Це роблять дальнобійники. Яким чином ви не поважаєте цих людей, то ви самі себе не поважаєте. Ви нічого. Це демонструє, що ви не розумієте, як відбувається взагалі ці економічні, якби, весь цей рух товарів, там, послуг. Ви показуєте, демонструєте своє невигластво, коли ви не поважаєте тих же самих водіїв. Ви не розумієте, звідки це береться. Ви думаєте, ну, по-дитячому, що, мабуть, ці булки ростуть на деревах. Чи ще щось. Те, що привозять саме водії траків. І я на прикладі своєму, власному, я вам розказую неповагу, оцю неповагу, відсутність шляхетності, відсутність логіки, відсутність здорового глузду, яка притаманна цим людям, які пишуть такими сентенціями, начебто водієм траку, дальнобійником буде, ну, як я порівнював з прибиральниками туалетів, начебто це якась ганебна справа. Давайте я скажу дещо додаткове для тих, хто не поважає. Да? Ось неповага. От якийсь там водій, кажуть. Да? От якийсь там водій. Давайте я вам скажу таку річ. У мене є знайомий, я не буду називати його ім'я, не буду казати, де він мешкає. Ну, звісно, що він займається цією діяльністю в Сполучених Штатах Америки. Просто вдумайтесь в мої слова. У мене є знайомий, який нещодавно, скажімо так, підбили баланс. Він дуже важко працює. Він намагається поменше відпочивати, більше працювати. Він молодше за мене, більше сил у нього, енергії. І він, як то кажуть, брудними до всіх розходів там, і податків, людина заробляє
480 тисяч доларів на рік. Це ще 20 тисяч. Якщо доточити, то получиться рівно півмільйона доларів. Якийсь водій. Півмільйона доларів. Як на вас? Ну, впливає, може, на людей, які, ну, для котрих бумажка в 1000 гривень – це дуже великі гроші, до речі. Для більшості з вас 1000-гривнева банкнота є серйозними грошами. Півмільйона доларів за рік. Як вам? Вражає? Це якийсь водій. Бо тут водії не просто водії. Тут багато водіїв є бізнесменами. Це різновид бізнесу. Ну, ці люди цього не знають. Вони звикли до якихось російських серіалів. Вони на них виховані. Вони звикли до якихось водіїв, дальнобійників, які стоять там, чи шашлики та горілку п'ють на узбіччі, чи яким страшним таким ломом міняють колеса, там щось крутять, в них всі руки в мазуті. Це в них такі, ну, імідж такий. Вони не розуміють, що можуть бути зовсім інші люди, зовсім іншими можливостями. Чому? Тому що середовище відрізняється. Ця людина, за яку я сказав, є українцем. Ще 10 років тому він навіть мріяти не міг, що він може робити такі гроші. При цьому, може, навіть не закінчивши якогось виша, да? Або не маючи там батька міністром, чи президентом, чи ще щось. Ви розумієте, про що? Півмільйона доларів можна заробляти за рік. Ну, чистими менше залишається, звісно. Ну, добре, хочете порахувати скільки? Третину віддайте, але дві третини залишаться в кишені. Це я вам гарантую. І саме це середовище, environment по-англійськи, саме це середовище я хочу створити українцям. Всі, багато людей питають, що Ташбаєв хоче, що цей аферист, там, гастролер, що він хоче. Мені нічого не треба. Я щасливий таким, який я є. Мене намагалися два рази в моєму житті забрати моє життя, і його не забрали. Я вдячний Богу, там, я не знаю, долі, Всесвіту. Я не знаю, як там зірки складалися, але я залишився в живих. Я за це вдячний. Я навчився в своєму віці цінувати те, що я маю. Коли я був, ну, молодший, я, може, щось не цінував. Я думаю, що в мене ще багато часу, я все це здобуду. На сьогоднішній день я вам з повним переконанням можу сказати, що я ціную те, що є, не сподіваюсь ні на що більше. І я дуже щаслива людина. Но я є такою людиною, за яку кожен, хто зі мною колись разом, ну, мешкав, знає мене досить близько, скажімо так, сімейного інтимного кола, вони знають, що коли виходить якийсь новий фільм, і він мене вражає, і він мені подобається, я не можу його дивитися сам. Мені треба всіх привезти, посадити рядом з собою, поруч з собою на диван. Я не можу насолоджуватися один. Мені треба, щоб всі навколо мене теж були, ну, наповнені цим щастям. Тоді я відчуваю справжнє щастя. Я така людина. І коли я дізнався, як живуть українці, після того, як я забув про це суспільство на багато років, в мене склалося дуже погано. І я вирішив забути. І я забув. Но Майдан змусив мене про нього згадати. І коли я побачив, до якої стадії занедбання це суспільство довели так звані лідери, якісь там державні, може, посадовці, лідери громадської думки, які, на мій погляд, кричали, вищали, що дуже погано, але при цьому не вчили людей. Як це побороти? Не вчили людей до логіки, до раціоналізму, до праці на результат. Люди, які приймали нагороди за своїх вбитих по заказу членів сім'ї і закривали рота. Люди, які отримали якусь так звану компенсацію. Як можна скомпенсувати людське життя, втрачене на Майдані? Якими грошами? Я це не розумію. І вони теж закрили рота. Коли я це все побачив, я зрозумів, що я не можу насолоджуватися своїм американським життям сам. Бо я не вважаю вас всіх американцями,
або що ви повинні там, я не знаю, дуже цінувати зірково смугастий прапор, ну я вважаю, що ви можете жити набагато краще. Я був в Угорщині, я був в Чехії, я був в тих країнах, які теж були в Польщі багато разів, які теж були під радянським прапором, цим, під цим ярмом. Ну вони живуть же краще, то чому ви не можете? А єдине, що вам заважає, це ви самі. Відсутність здорового глузду, невміння працювати на результат. Звички обговорювати другі особистості, а не ідеї, явища, там, алгоритми і все, що я кажу. І з цим я намагаюся боротися, і я намагаюся ділитися своїм досвідом настільки, наскільки я можу. І тому я відповідаю людям, які кажуть: Рустам, в твоєму русі стільки людей неадекватних, вони якось там неадекватно себе поводять, або відповідають, або ще щось. Я їм кажу: а знаєте, я цих людей з штату Техас не привіз з собою, або з штату Аризона. Це є ваші рідні співвітчизники. Це є ви. Ви просто підійшли до дзеркала, і там обличчя відрізняється. Ну, всі повадки, поведінка, все ваше. Якщо вас посилають, це значить, що ви посилали. Якщо вам демонструють нетерплячість по відношенню до вашої думки, це означає, що ви таку нетерплячість демонструєте. І ви можете мені розказувати, які ви різні, і ви не такі, і ви краще. Ну, це неправда. Бо ці люди є частиною вашого суспільства. Да, люди в моєму так званому ташбаївському руху, вони є частиною українського суспільства. І всі їх недоліки є недоліками цього суспільства. І ми з ними намагаємося боротися, але вони є. Від них не подітися нікуди. І за 5 хвилин вони від них не позбавляться. І коли питають, яким чином Конгрес був легітимним? Да саме таким. Бо будь-хто, то зовсім не втратив совість, а зовсім втратили совість люди, які, батьки котрих у вигляді якихось червоних офіцерів були, прибули в Україну і розселилися по хатам та по мешканням тих українців, яких вони стратили, вбили, заморили голодом або вигнали в концтабора Сибіру, і їх діти починають заявляти про те, що це їхня земля, або це, ну, Донбас там на коліна настане, чи ще якусь маячню. Це люди втратили совість. Люди, які знову дивляться на природні багатства України та людський ресурс і думають, як приєднати їх до своєї імперії, чергової радянської, російської, як завгодно її можна звати. Це люди без совісті. І люди, які цим людям, які втратили совість, продалися у вигляді колаборації будь-якої, да? Якийсь полонених там віддають, чи ще щось роблять, чи виганяють з країни людей, які зі зброєю в руках захищали незалежність України. Всі ці люди не мають совісті. І людям без совісті було заборонено на цьому конгресі з'являтися. Всім іншим було запропоновано. Ні, ну знайшлися такі, яким треба особливе запрошення. Наприклад, деякі організації в Чехії, які заявили, ми такі старезні українські поважні організації, нас ніхто персонально на цей конгрес не запросив, а він проходив тут прямо під нашим носом. Знаєте, що я скажу? Я тоді скажу, що наша розвідка і контррозвідка дуже добре спрацювала, якщо такі організації поважні в Чехії до самого початку роботи конгресу навіть не знали, що він там відбудеться. Бо це було таємно. Саме місце проведення треба було тримати в таємниці до того, як можна було встановити хоч який security периметр навколо цієї події. І прорватися вдалося лише відомому в всьому світі журналісту Дзиндзі, да, і ви можете розважитися, якщо ви знайдете в Ютубі відео, як його випроваджують з чеського готелю. От. Запрошені були усі. І прийняти участь в Русі і не своїми критичними зауваженнями, а конкретно своїми вчинками продемонструвати, як треба робити. Я не знаю, революції, зміни системи, да, розбудову сучасної держави,
електронну демократію, горизонтальні зв'язки, яких діагональні зв'язки, як хочете це називайте. Але не балабольством своїм на соціальних мережах, де ми всі такі розумні, ми сіли на щось надрукували і побігли своїми справами займатися, а ви там шифруйте. Ні-ні-ні. В нашому русі можливості не обмежені. Але у нас особиста відповідальність. Ми, кожен з нас окремо, всі навчаємося і кажемо «я». Чому «я»? Тому що не тому, що витикатися, де комсомольці вчили, не витикайся, що ти за всіх розписуєш, чи ще щось, правильно? А я тому, що кожен несе відповідальність на своїй ділянці роботи. А робота у нас, повторюю, по тому, щоб поміняти середу мешкання пересічного українця. Я хочу, щоб українець, водій, дальнобійник міг заробляти, ну не півмільйона, ну 300 тисяч доларів на рік для своєї сім'ї в Україні він повинен заробляти. Щоб його донька та син ходили в каледж сучасний, з сучасним рівнем освіти, щоб їх диплом приймався на Заході, в будь-якій країні, в Німеччині, Франції, Британії, Сполучених Штатах Америки. А для цього треба заплатити серйозні гроші за навчання. Щоб він був в змозі їм це запровадити. Щоб його жінка або йому допомагала, або йшла по якійсь своїй професійній стезі. Щоб їх ніхто не турбував і не відволікав від цієї діяльності. Щоб держава, так звана, державна машина, була лише модератором. Дуже розумним, дуже непомітним. Саме найкращий модератор – це модератор, який веде, наприклад, форумну сторінку, яка дуже добре функціонує, де панує атмосфера взаємоповаги, і його, цього модератора, майже не видно. Дуже-дуже рідко, коли він щось там напише чи скаже, чи може зробити комусь зауваження. Правильно? На таких якби площадках приємніше за все. Саме таку середу існування я і мої однодумці хочемо створити в Україні. Засоби, я тут в цьому відео не буду їх вам переліковувати, про це все дуже багато сказано. І, на жаль, силові засоби все входять. Ну, тому що не існує ще людей таких, яким можна сказати слово, і вони одразу на нього відреагують. Є люди, які дуже вперті, є люди, які вважають, що безкарність існує і буде існувати завжди. І є люди, які вважають, що можна зробити злочин і уникнути розплати. Не помсти. Багато людей плутає, багато людей каже, та ж Баю хоче помститися там за якісь свої особисті. Знаєте, я в ці моменти відчуваю себе самим справжнім пересічним українцем. І я те, що сталося зі мною, та несправедливість, да? І те попрання моїх людських прав чи гідності, яке сталося зі мною, я дуже добре усвідомлюю, що це могло статися з будь-ким з вас. З будь-ким з вас. А ви вже розподіляєтесь на тих, хто це теж може відчути, і на тих, хто абсолютно до цього глухий, поки з ним це не трапиться. Такі люди теж є. О. Так що це не помста. Це буде розплата. Розплата не за якогось там Ташбаєва, якого 90% країни ніколи не чули і не знають, хто це такий. А за тих, хто загинув на Майдані. За тих, хто несправедливо загинув під час війни за незалежність. За тих, хто був вимушений покинути країну, щоб зберегти, наприклад, своє життя і захистити свою сім'ю. За ті сотні тисяч загублених душ українських, яким не вистачило ліків, не вистачило їжі, ще чогось, тому що в них це вкрали. В них це вкрали, використовуючи псевдодемократію, у вигляді начебто функціонуючих державних установ та інституцій, які насправді є кишеньковими, приватизованими протезами, кінцівками тих людей, які вкрали. Тобто вони не просто рукою гребли, а лопатою гребли. І ця лопата може бути якась фракція в Верховній Раді, наприклад, чи ще ж. Логічно? Я думаю, що логічно. Ми це хочемо закінчити.
І люди, які теж хочуть з цим закінчити, я їм пропоную. У мене немає ні на кого образ, знаєте, бо, як то кажуть, на дітей не ображаються, або на людей, в яких розуму немає, да, якихось там психіатричних закладів, на них не ображаються. Я не хочу вас назвати всіх дурнями, психами та дітьми, але я не ображаюсь на вас, багатьох, які дуже-дуже погані речі про мене навіть казали, тому що я розумію, звідки ви, а ви по-іншому не вмієте. Ну почуйте мене, я вас намагаюся навчити цьому. Якщо ви за те, щоб пересічний українець нормальні заробляв гроші, цим утримував прекрасну, сучасну, добровільну армію, яка користується найсучаснішими технологіями, щоб перемогти противника, а не кількістю життів своїх солдат здобуває будь-які успіхи на фронті. Якщо ви хочете мати сучасну інфраструктуру, яка абсолютно необхідна розвинутій економіці, якщо ви хочете мати захист справжній, справжній, не втручання держави в ваші справи, маленькі податки, щоб у вас більше грошей зароблених залишалося, ніж залишається, а саме головне, щоб ви взагалі мали змогу насолоджуватися рідними річками та озерами, ланами, горами, лісами, парками, містами. Не їхати кудись на заробітки, а щоб бути щасливою, самодостатньою людиною, не треба було б полишати рідні місця, то я вам пропоную, перестаньте обговорювати особистості. У нас усіх є плями. Ніхто не є Мада Тереза. Я не є Святою Марією якоюсь. В мене є якісь неприємні епізоди мого минулого життя, якими я абсолютно не пишаюсь. І жалікую про деякі з них. І це є в кожній людині. А саме головне, коли ми починаємо одне одного обговорювати, спираючись на якісь інтернетні посилання брехливих джерел, брехливих засобів масової інформації, брехливих продажних журналістів, то ми самі становимося брехунами, коли ми далі розповсюджуємо цю брехню і цей бруд. Давайте будемо розмовляти лише та виключно з власного досвіду. Давайте будемо розмовляти про це лише і виключно, коли це абсолютно необхідно. Під час робочої наради, під час, я не знаю, висування якоїсь людини на ту чи іншу позицію, де вона може бути корисною суспільству або некорисною, для цього є якби доводи. Но просто сидіти і обговорювати, хто з нас який, хто там що. Ви величезний час на це. Прочитайте всі свої пости. Пости ненависті, я їх називаю. Haters, hate. Це у американців дуже розвинуто, дуже якби їх таврують, скажімо так. Hate speech, да? Тобто промова ненависті. І ці промови ненависті, ви зверніть увагу, скільки часу ви на них витрачаєте. Скільки часу будь-кому з того, хто мене, наприклад, там думає, що змішав там, я не знаю, з чим, що все, та ж баєво, принизив, унизив там. Скільки часу та енергії ви на це витратили? Якби ви цей час витратили на свою власну сім'ю, якби ви цей час витратили на своє власне суспільство, це ваше суспільство, ваша країна. Скільки енергії, скільки часу уходить на ніщо, що вас, до речі, переводить у категорію дикунів. І саме дикунів так легко вбити, закатувати, пограбувати, вигнати з країни. Що завгодно з ними може зробити? Бо вони дикуни. Бо вони ніколи не об'єднаються. Вони ніколи не стануть тими частинками металу, який відреагує на магніт. І магніт, як я це казав півроку тому, чи може ще більше часу пройшло, магніт – це є ідея, яка продемонструє результат. Не просто красиво ми там будуємо платформи, горизонтальні зв'язки і взагалі винаходимо абсолютно нові форми демократії. Ні. Те, що продемонструє результат, це буде працездатні ідеї. Вона буде магнітом. Но вишикуватися по полюсам
навколо цього магніта зможуть лише металеві частинки. Цими металевими частинками можуть бути справжні українські громадяни, націоналісти, патріоти. Не обов'язково якийсь мати шеврони. Треба мати любов до своєї батьківщини і до суспільства. Не тільки до себе самого або членів своєї сім'ї, до суспільства в серці своєму. Навчитися логіці, бо вас вчили псевдологіки, бо це перетворює вас в рабів, дикунів. Вас легко контролювати, коли ви ірраціональні. Коли ви замість того, щоб бачити конкретно, що вас зараз знову будуть обманювати, черговий раунд, замість цього ваша увага направлена на таких же самих, як і ви. На тих же самих небайдужих, тих же самих, хто хоче змін. Вас перетворюють в якийсь дерев'яні або пластмасові маленькі шматочки. Вони на магніт не реагують. Ось в чому проблема. Вони на магніт не реагують. Вони просто будуть викинути в смітник. Коли цей листик бумаги, знизу котрого є магніт, а зверху є різні частинки з дерева, з пластмаси і з металу, коли піднести магніт, металеві вишукуються в порядок. І якщо цей аркуш паперу потім перевернути, всі дерев'яні та пластмасові підуть в нікуди, в смітник. Про них забудуть. Про ваше існування просто ніхто не буде навіть пам'ятати. А ті металеві, які вишукуються, вони залишаться на цьому папері, на цій території, в цій країні. Я не знаю, як ви хочете це називати. І вони побудують нове суспільство. Я думаю, це саме те, про що треба думати, зосередитися. Час біжить. Багато з вас думає, що ми маємо багато попереду років, нас вистачить на всі ці сварки, на все це. Не вистачить. Пройде час і прийде момент прощання з суспільством, з нащадками. Прийде цей момент. Когось несподівано він не встигне попрощатися. Хтось вже почне розуміти, що прийшов час. Що ви їм скажете? Що ви їм скажете? Як ви змарнували роки та десятиріччя на розбори? На те, щоб викрити який Ташбаєв аферист? І потім час же все розставить на свої міста, і Ташбаєв виявиться ніяким не аферистом, а звичайно абсолютно людиною, яка просто ну так відреагувала, що вам просто така реакція може незвична. Ну це не означає одразу, що якщо вам щось не зрозуміло, то це автоматично аферизм. Розумієте? Що ви скажете? Я закликаю прожити те, що залишилось від вашого життя, від моєго, від будь-кого, так, щоб нам було не соромно, коли навколо нашого ліжка зберуться наші нащадки, не соромно за наші роки і десятиріччя, які ми повинні витратити на те, щоб ці нащадки жили набагато краще, ніж те, що було, те, з чим ми мали справу. Хто як? Кому, може, повезло більше? Може, хтось вчасно емігрував, да, зробив такий висновок і не змарнував своє життя на ніщо. На постійну боротьбу з драконом, якого він не може перемогти, тому що він не може об'єднатися з іншими борцями. А хтось змарнував своє життя, а хтось мріяв, і так ніколи його мрії не здійснилися. Він просто загинув на фронті, захищаючи шанс тих, хто зараз мене чує, бачить, хто може відреагувати на цю інформацію, яка зараз від мене йде, з моєї сторінки, вони загинули за вас, щоб у вас був цей шанс. Невже ви зрадите їх пам'ять тим, що ви цей шанс не використаєте? Все дуже просто. Не треба любити якусь особистість. Треба любити здоровий глузд. Треба працювати на результат. І тоді, якщо ви будете користуватися саме цими променями провідними, вони приведуть вас саме до тих ідей, які я запропонував. Я нічого не придумав. Я всьому навчився у суспільстві, яке є успішним. Я лише передаю те, що я побачив, те, на що я звернув увагу. Може, хтось пройшов мимо з тої ж імміграції або з тієї ж діаспори. Ну, я побачив. Я зробив висновки. Я проаналізував і я запропонував. І я сподіваюся, що у нас буде більше
Я сподіваюся, що наступить той момент, коли людожери, крадуни, вбивці побачать, що прийшов час розплати. Вони побачать перед собою не дикунів. Вони почнуть доставати свої скляні буси чи ще щось. Але люди, які прийдуть до них з вилами і смолоскипами, на цей раз на ці скляні буси відволікатися вже не будуть. І тоді в їх очах вони прочитають свою долю. Я вірю, що цей час настане. І я сподіваюся, що ще на наших очах. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного часу доби.